Затяжні дощі позначилися і на цінах на черешню, ягоди вже на ринках та полицях супермаркетів. Та от по кишені далеко не всім. А от нещодавно в соцмережі розлетілася новина про черешню на Одеському базарі. Ягоди продавали за захмарною ціною – 680 гривень за кілограм. Які ціни на черешню у Дніпрі та чи стане вона цьогоріч дешевше, дізнавалася наша Марія Трабушенко. Аби дізнатися ціни на черешню, ми завітали на один із дніпровських ринків. Тут за кілограм ягід просять від 80 до 130 гривень. Усе залежить від сорту. Черешня здебільшого із Мелітополя, кажуть продавці, але є й з Узбекистану та Туреччини. Зараз йде середній сорт. Валерій Чкалов. Саме вкусна, м'ясиста, сладка, хороша черешня. Ганна Григорівна прийшла по черешню для онуків. Тілиця до вибору ягід підходить відповідально. Тож перед покупкою обов'язково куштує. Найкраща на світі – це черешня, тому що вона для організму полезна. Більше з'їш, а зимою не болієш. Візуально, щоб була гладка, чиста, повна, красива, без гнилі. І сладка на вкус. Головне, щоб ще ряку. Проте дозволити собі поласувати черешню цьогоріч можуть далеко не всі. Кажуть, понад 100 гривень за кілограм – задорого. Тому купувати ягоду допоки не квапляться. Черешню не покупаю. В цьому році дуже мало черешні, вона дорога. Ще дорога, звісно. 120 – це дорого. Якщо буде дешевше, будемо покупати. Така ж вартість черешні у стихійних точках продажу. Скільки черешня коштує? 100 гривень кілограм. Експерти кажуть, через холодну весну та затяжні зливи сезон черешні розпочався із запізненням. Втім, у порівнянні з 2020 роком ягід вдосталь. Та більшість з них дозріють лише за кілька тижнів. Тоді черешні будуть і солодшими, і дешевшими. Як тільки піде більш масова уборка і не будуть цьому дощі мішати, одразу ж ціна опуститься. Який рівень цін буде, невозможно сказати. Во-первых, це буде залежати від того, від погоди, від скільки буде убрано. Сколько будет отправлено на экспорт, потому что чем активнее экспорт, тем цена поддерживается на внутреннем рынке, ягода дорожает. Но можно точно сказать для покупателя, что цена будет ниже, чем в прошлом году. Однак, якщо і надалі землю рясно поливатиме дощем, то зостанемося взагалі без черешні. Такий прогноз дають фермери. Через затяжні зливи ягода гниє просто на деревах. Марія Трибушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».